Вітаю вас, брати та сестри. Знову настала моя черга ділитися з вами Божими обітницями. І сьогодні ми поглянемо з вами на ще одну обітницю важливу, яка записана в Євангелії від Івана, 6 розділі, 53 та 54 вірш. «І сказав їм Ісус, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя». Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Складні для розуміння слова, на перший погляд, і Біблія говорить про те, що після цих слів багато людей, багато учнів Ісуса Христа залишили Його і більше не ходили з Ним. Що ж насправді мав на увазі Ісус Христос? Біблія говорить, що прямо перед цими словами Ісус Христос нагодував великий натовп численністю більше 5 тисяч чоловік. І цей натовп, він далі продовжував шукати Ісуса Христа, щоб Ісус Христос знову їх нагодував. Ісус дорікає їх за це і говорить, що ви турбуєтесь про земний хліб. Ви турбуєтесь не про те, ви шукаєте мене не з правильної причини. Він говорить, що я є хліб життя. А ці ваші в пустині їли мало, ну і померли. То є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер той, хто його споживає. Він говорить про те, що той хліб, який ви шукаєте, ви його з'їсте і все одно помрете. Насправді ж його, він говорить про справжню суть свого приходу. Він говорить про те, що він віддає тіло своє і проливає свою кров для того, щоб той, хто повірить, хто прийме це тіло і цю кров, щоб він не помер, але мав вічне життя. І дуже важлива істина в тому, що той, хто приймає Ісуса Христа, той, хто приймає його справжню суть його приходу, той, хто вірить в це, він вже сьогодні має вічне життя. І Ісус Христос, Бог, воскресить його останнього дня. Що це означає сьогодні для мене? Для мене це означає те, що я маю турбуватися не про фізичне, а про духовне. Не про те, що земне і тимчасове, а про те, що вічне, те, що в вічності. І це сьогодні означає для мене те, що якщо я вірю в Ісуса Христа, вірю в те, що Він прийшов і віддав своє життя і пролив свою кров особисто за мене, то я вже сьогодні маю вічне життя. Біблія говорить про це. І це велике благословення. Амінь.